Сюда вообще нереально спускаться. Света нет, и внутри абсолютно тоже света нет, и абсолютно ЖЭК на это не реагирует, и абсолютно не благоустроенный. Там ничего нет, кроме грязи. Пенсіонерка Лариса Нельб показує укриття у своєму будинку. Каже, боїться спускатись сюди під час повітряних тривог, бо електрика то є, то немає. І це сховище, приходить комісія і кожен раз каже, все добре, все хорошо, може працювати. Показує, укриття з іншим під'їздом розмежовують дві стіни. Раніше це був запасний вихід та вхід в іншу частину укриття. Цеглою заклали це підвальне вікно. Возле дому там є воздухозаборне, колодець воздух, там якісь повинні бути рішотки, щось ще там повинно всередині. І, от, і на вулиці ж це повинен накачуватися і мотором, і так, і естественним током, не знаю як. Воздух. Но дело в том, что это все забито. И для того, чтобы, и вы видали, и снаружи забили все это досками. Там внутри и грязь, и кирпичи, и мусор, все что угодно. Мешканка будинку Людмила Левицька згадує, у 1956 році укриття проєктувалося з подвійними металевими дверима. Тут були ємності для води та вбиральні. Одна взагалі розбита, а друга взагалі забита, хто за чим. 70-річний триповерховий будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер 2. Після вторгнення Росії його внесли до списку тимчасових укриттів. Приміщення може помістити півсотні людей. Через дерев'яні перекриття 50-х років це тимчасове укриття не може використовуватись як сховище, сказала заступниця керівника організації Ольга Резніченко. Найпростіші укриття не потребують, ну, скажімо, обладнання водою і санвузлами. Але все можна, ну, при бажанні відновити, тільки вартість цього, чи воно, ну, скажімо, правдує себе. Від уламків це приміщення свою функцію виконає. При ракетному обстрілі, ну, на жаль, навряд чи. Пояснює, утримання укриттів не входить у перелік послуг організації. Грошей з бюджету на це не отримують. Відповідальність ЖЕО полягає у тому, щоб відремонтувати електрику та розчистити укриття. Як зайти, тут є і сараї мешканців, то проходи цих сараїв також були звільнені від, ну, від непотребу. Місця загального користування, підвальні приміщення, знаходяться в співвласності з мешканцями будинку. Тобто, якщо на момент, ну, це ж закладено не вчора і не позавчора, це багато років вже закладено, на той момент ніхто з мешканців, ну, скажімо так, не був проти автономного від'єднання від інших під'їздів. На момент зйомки електропостачання в укритті було. Стіну, яка сиплеться, відремонтують до кінця серпня. Все інше, що хочуть мати мешканці в укритті, мають облаштувати самі, сказала Ольга Резніченко. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.